Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, разом з нами в ефірі. Доброго ранку вам. Добрий ранок. Пане Сергію, як ви охарактеризуєте ситуацію на східному напрямку? На східному напрямку у нас є дві найактивніші, скажімо так, такі напрямки. Це Бахмутський, де сили оборони утримують ініціативу, проводять штурмові дії, видавлюють ворога. Ворог намагається контратакувати, посилено наносить артилерійські авіаційні удари, проте успіх і ініціатива залишається за українською стороною. На Лиманокупецькому напрямку ворог атакує наші позиції, також застосовуючи всі види ураження. І, зокрема, в нашій операційній зоні за цю добу було нанесено більше 1150 артилерійських ударів різними типами мінометів, ствольної артилерії, реактивними системами залпового вогню. Відбулося 15 боєзіткнень, в ході яких 121 окупант був знищений, 256 зазнали поранень. Знищено 4 ворожих танки, 2 самохідні артилерійські установки, 4 бойові машини піхоти, 2 міномети, в тому числі 240-мм самохідний міномет «Тюльпан», 2 безпілотних апарати типу «Орлан-10», і 2 дрони «Камікадзе» «Куб» і 5 одиниць автомобільної ворожої техніки. Пане Сергію, а щодо контратак росіян, яка тенденція? Їх стало більше, менше? І якщо ця кількість змінилася, то як її можна пояснити? Ворог понад все хоче зберегти свої позиції під Бахмутом і сам Бахмут. Відтак він стягує туди постійно резерви свої, він намагається іноді контратакувати. Проте ми спостерігаємо ці тенденції, ми постійно вражаємо ворога вогнем, гасимо ці відповідними ударами, гасимо ці спроби контратакувати нас. І за весь останній час у ворога успіху в контратаках не було. Давайте ще поговоримо про роль Північно-Атлантичного альянсу у цій війні. Організація НАТО продовжує надавати допомогу Україні. Про це йдеться в підсумковому документі Вільнюського саміту НАТО. За рік, що минув, союзники профінансували понад 500 мільйонів євро в рамках так званого комплексного пакету допомоги. Варто наголосити, що про зброю смертельної дії тут не йдеться, її НАТО не надає, щоб формально не стати учасником війни. Натомість Україна отримує нелетальні засоби, які посилюють її оборонні та безпекові спроможності і наближають до сумісності з арміями Альянсу. У Вільнюсі союзники вирішили розширити цей пакет і перетворити його на багаторічну програму. В такий спосіб Україна зможе посилити свій військовий потенціал на середню та довгостроковий період. Пане Сергію, як ви оцінюєте результати Вільнюського саміту НАТО з точки зору домовленостей по чергових пакетах допомоги з огляду на те, що потрібно Збройним силам України, силам оборони на саме східному напрямку? Ну, я думаю, що військово-політичне керівництво країни своєю такою проактивною позицією добилося максимум, що можна було зробити на даний момент. І те, що було з'явлено, що скоро пілоти наші на F-16 почнуть підготовку, це саме, думаю, результати цього. А загалом потрібно розділяти саму організацію НАТО як оборонний союз, альянс, де всі рішення приймаються виключно консенсусом. Тобто 30 країн, 30 голосів має повинно бути за. Відтак, те, що нам будуть, сама організація буде координувати надання іншої допомоги, крім летальної, це теж добре, адже країни НАТО самі окремо, такі потужні наші партнери, як Сполучені Штати, Велика Британія, Німеччина, Франція і багато-багато інших, вони, я думаю, також не зупинять цю допомогу, адже це ключова річ в тому, щоб перемогти ворога, тоталітарне зло, адже український воїн сьогодні стоїть не тільки за свободу, незалежність життя і своїх рідних, і своїх співгромадян, але і, по суті, на сторожі всієї Європи та за великим рахунком і всього вільного світу. Ну і навіть в НАТО визнають, що логістика зараз вкрай важлива. Це і в питанні забезпечення наших військ на передовій, і в питанні підтримки з боку західних партнерів. Що ви можете сказати про логістику з точки зору України і Росії? Ну,
Абсолютно, логістика – це надважлива річ, адже це як кровопостачання в тілі. Якщо його немає, то не працюють всі інші органи. Відтак, наші логісти роблять все можливе і неможливе, щоб на фронт попадало вчасно все, щоб воно попадало якомога безпечніше і якомога в більших об'ємах. Зрозуміло, що також робиться все, щоб забезпечити наших військовослужбовців, щоб скоординувати ці різнопланову, яке у нас є, забезпечення і вітчизняне, і те, що ми отримаємо від партнерів, щоб воно все було інтегровано в одну систему і максимально працювало на перемогу. Зрозуміло, що у ворога є проблеми з логістикою. На жаль, ми б хотіли, щоб вони ще більше були, але в першу чергу це через їхні певні організаційні проблеми і через те, що наші артилеристи, ракетні війська роблять все, щоб вони щодоби не могли спокійно себе почувати і щодоби знищувалися якісь їхні інфраструктурні речі, типу складів боєприпасів, як за цю добу було на Бахмутському напрямку, 4 склади з боєприпасами, польові знищені, склади з паливомастильними матеріалами, великі скупчення техніки і таке інше. Так, пане Сергію, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Черватий, речник Східного угруповання ЗСУ, щойно був разом з нами наживо.